Доброго дня усім! Я Балабан Микола, випускник Полтавського університету економіки і торгівлі 1999 року. Закінчивши університет, вже більше 20 років займаюся власним бізнесом. Зараз це ресторанна справа. Хочу сказати, що наш університет – це одна із найкращих кузень кадрів в нашій області. А саме по підприємницькому процесу, по підприємницькій діяльності. Тому що тут дійсно є фахівці, які і розкажуть, і покажуть, і будуть говорити те, що робиться на практиці. Тому я вважаю, що наш університет найкращий, що це альма-матер. І завдяки нашому університету дійсно можна досягати великих результатів. Дякую.